У чому причина великих комунальних рахунків? За роки занижених тарифів на житлово-комунальні послуги ми марнували ресурси, обігрівали вулиці, будуючи будинки з холодними стінами і нещільними вікнами. Тепер кожен бачить і відчуває вартість використаних ресурсів та сплачує стільки, скільки спожив. Так ми навчимося споживати ресурси раціонально. Тим, хто потребує, держава надає житлові субсидії, а також впроваджує масштабну програму з підтримки енергозбереження та утеплення житла. Скориставшись нею, ви збережете тепло в будинку і зменшите рахунки на 30-40%. Не вірте порожнім обіцянкам знизити тарифи. Це лише спроба маніпулювати вами. Користуйтеся ресурсами ефективно і сплачуйте менше.